Дерев'яні альтанки, мангал та сторожовий будиночок добре видно з міжнародної траси. Можливо, хтось подумає, що це приватна територія і за відпочинок треба платити. Та насправді перепочити та навіть приготувати собі їжу можна безкоштовно. Це в нас траса Київ-Чоп, дуже багато проїжджаючих людей. І щоб зупинитися десь поїсти, просто віддихнути, тут в даний момент немає нігде тут місця, тому рішили построїти тут такий пункт. Тут є бесідки, тут є мангал, тут є качелі, тут є пісочниця, де діти можуть погратися, і чисте повітря, травичка. Площа цього рекреаційного пункту, який збудували майстри лісу Ганьковецького лісництва, 1 гектар. Біля кожної альтанки – смітники та обкладені каменем місця для розпалювання вогнища. Посередині відпочинкової зони – мангал. Він вже спільний для всіх. Тут можуть люди не тільки картошку, шашлик спечи, але можна, отут є решоточки, можна на цих решотках покласти кастрюльку, перші страви зварити, тут є стіл, що можна продукти тримати, можна, поки їдення там жариться, вариться, можна на стільчику віддихнути. Дрова в нас поки що безкоштовно, тому що це відходи від будівництва. Переваги цієї зони для відпочинку оцінили не тільки українські туристи. За словами лісників, люди просять залишати тут книгу відгуків та пропозицій, щоб писати в ній лише найкращі коментарі та рекомендувати іншим. Відпочивали тут люди, які їхали, сімейна пара з двома діточками, які їхали з Тернополя в Солотвино, ночували в автобусі. На мангалі їсти гріли дітям. Діти тут бігали б то далеко ж від траси, вони спокійні, що дитина не гона не попасти ні під машину, ні нічого. А місяць тому тут відпочивали і обідали священники, які їхали з Італії. І вони сказали, що на протязі з Італії сюди до цього пункту вони ніде не бачили такої красоти, як тут у нас, де можеш спокійно відпочити. Тут раніше росла кропива, кущі були, все було загажено. Ніде такого центру нема, де можна спокійно зайти, відпочити безкоштовно. Всі зручності тут практично є. Раніше це місто було захаращене, а зараз приємно глянути. Та, як кажуть лісники, ще багато чого в планах. У нас у планах це провести сюди воду. Так як в даний момент води немає, люди йдуть віддихати, там не можна ні руки помити, не напитися води. Ми плануємо цього року бити пумпу тут або тягнути шлангом. Там в лісі є невеличке джерельце, тягнути звідти шлангом водичку і провести світло. Найбільше відпочивальників тут на вихідні. Та й в будні нерідко зупиняються автівки. Туристи кажуть, тут добре подихати свіжим повітрям та перепочити після важкої дороги. Хоч цей рекреаційний пункт побудували лише в травні цього року, за ці кілька місяців тут відпочили вже не одна сотня туристів. Люди кажуть, таких комфортних та зручних зон для відпочинку вздовж траси обмаль, а тому з вдячністю відгукуються про тих, хто все це змайстрував.